Ну, а б'ють росіяни по регіону із артилерії. Минулої доби обстрілювали Червоно-Григорівську громаду. Прилітало і по Нікопольщині. Тільки від учора ворог випустив по ній більше півдесятка снарядів. Як виживає Нікополь під шквальним вогнем противника? В якому стані інфраструктура міста? Репортаж Олени Мендалюк. Це був перший сюди прильот дрона. А в цю будівлю на другий поверх? Ні, на другий поверх там багато разів прилітало. Це артилерія, да, і снаряди були. Да. Олена розповідає, в яких умовах доводиться працювати їй та її підлеглим. На сьогодні це 15 відважних жінок. Я смію дівчатам казала, у нас немає учасника бойових статусу, ну, дій статусу, але ми чуємо і виходи, і прильоти. Ну, вони за нами, за наше, ну, від нашої будівлі, я не знаю, тут кілометра 4, якщо є, до того берега, може і нема містами. Кілька днів тому жінки потрапили під обстріл. Ворожий дрон скинув боєприпасами тоді, коли всі були на робочому місці. Тільки почула дуже сильний взрив, дуже свист, дуже було громко. І вже скло посипалося мені отак в вікно, в обличчя. Коли ми вже були в коридорі, вже ж пройшло осознання того, що я попала під обстріл, і пекло в голові, і я почула, як щось, ну, по обличчі текло. Юлія отримала легкі осколкові поранення, а ще, каже, після удару в неї загострилося відчуття тривожності. Ну, як десь бахне, то так зжимається. От я вдома замітила, що в мене зуби почали так хоп, скріпляються. Ну, це після цього випадку, бо це дуже близько було, скільки ж тут, 10 метрів. Юлія рік прожила в евакуації, нещодавно повернулася. Знову виїжджати не планує, бо жити далеко від дому нестерпно. Я жила в Хмельницькій області рік, і вже я не могла там, вже повернулися додому, бо ми дітей вивозили, і вийшла на роботу. І от. Поїдете? Ні. Чому? Ну, я вдома, у мене тут чоловік. Я вдома, я нікуди більше не поїду. Нині відважні жінки розгрібають завали після удару. У двоповерховій будівлі не вціліло жодне вікно. У кабінетах працювати неможливо. Все протікає, стеля тече, вікон нема. Сама гільза така здорова від снаряда лежала, на пробила шифер і просто впала на другому поверсі на потолок. Полезу ножа. Вже ходити тут пішки ми давно не ходимо. На жаль, це нереально. Сюди не кожне таксі вже їздить. Прибережна зона Нікополя поволі перетворюється на зону відчуження. Тут рідко зустрінеш людей на вулиці. Усі добре знають, окупанти можуть атакувати будь-якої миті. Вцілілих будинків тут немає. Окон нету. І там і криші, от, коли були дощі, текло, ну, що зробиш? Дали мені клеєнку, і окна я закрила ДВП. Косвенно я напряму попадала. 2, 3, 4, 5. Рядом сусіди взагалі. Тяжело, ну, держимося. Що заставляє вас, що не дає падати духа? Віра. Надежда, віра. Вже півтора року Нікополь і район під щоденним ворожим вогнем. Окупанти застосовують проти мирного населення мало не всі види озброєння. Ми тут бачили і міномети, і ствольну артилерію, і реактивну артилерію. Ми бачили тут шахеди, С-300 були, і ФПВ «Камікадзе» є. Все це застосовується. Нещодавно з'явилась така новела, це ФПВ «Камікадзе» з камерами, які бачать вночі. Вони знову ж таки намагалися вдарити. Незрозуміло, для чого такі дрони дорогі використовувати, щоб бити по цивільній інфраструктурі. Логіки в цьому мало, але вони це роблять. Попри небезпеку, у громадах Нікопольського району продовжує жити близько половини населення від довоєнної кількості. Працівники управління соцзахисту кажуть, для них це подвійна відповідальність, а тому вони залишаються на робочому місці. Це в першу чергу призначення виплат переселенцям, вагітнім дівчатам нашим, допомога на діток, сім'ям з дітьми, інвалідністю, да. Малозабезпечені, це наше оздоровлення діток. Ну, що питань дуже багато вирішуємо. Прибравши скло з кабінетів, затуливши вікна, вони йдуть допомагати іншим. На вулиці ще не прибирали, бо поки страшновато, а в кабінетах потрошки повигрібали скло. І будемо далі працювати. Ну, у нас нема виходу, тут Нікополі триває життя. Так само народжуються діти. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».